Дуже шановне товариство, високоповажний пане міський голова Мукачівської територіальної громади, дозвольте вручити вам колар міського голови як найвищу відзнаку найвищої посадової особи органу місцевого самоврядування. Шановний Андрій Вікторович, Мукачівці впевнені, що ви разом із командою Андрія Балоги, з новообраними депутатами, із новозатвердженими старостами, з виконавчим комітетом, з усією громадою нашої територіальної громади зробити ще багато добрих справ на благо нашого міста, нашого району, нашого краю і України в цілому. Відповідно до положень частини 3 статті 37, частини 1 3 статті.